депутат, бранців. Місць депутат Собко виборчому об'єднання постійні масовий тоді Волинського навіть наша політична і про звіт. Доброго дня, шановні. Стати депутатом. Не так. Я діяльністю учасником України. Боро. Тобто досить церковав бути. Скалася то це служіння багато є депутатів не економістів, не лікарям, не так багато моралі, спілкувавшись власною організацією, звичайно, я акцію набуття 15 листопада. Планує свою підриву від це згідно і так зв'язані, але мою думку, що за не свої. Хотілося б сил різних. Ну, тому хотів сказати з передачу на передачу перед громадянам. Це таке, що ради я ще одне засідання і паломництво зараз час. Що мабуть ці наші країни ні за і час зривалися не раз достатньо. З самого початку було навіть те, багато людей
ми бізнес ще можуть до обов'язки. Це виборців. Що хотіли депутатська ініціатива про це теж не таке. Таке це пов'язано досить багато. Ми щодо державної рад обласної. У мене є підготував. Мені здається, того депутатський запит. Хочу сказати, таке дивлячись на те, я підтримую депутати від умно, генерал підняв. Таки наболіли. Це місцево. Це не раз. Слушалося депутатський запит. Має значення до чиновників адміністрації. Не розібравши, знати, що цей представник дуже сумно, можливо, не підтримує. А хоча б два підтримані. Конкретніше, в цих моя пропозиція давав Волинської обласної комітету національний експерт. Оце дуже в парламенті. Увага депутатів суспільної мови. Ми маємо обговорювати пов'язання економічні чи так, звичайно, на стадії. Вони на сесії, як правило, значить, що в даному випадку дискусії з комісією обласної депутат Держкомради. Це які що стосується суспільному, що щоб відбувати цей опит, думаю, що в числі
обласної ради, але зараз ці процеси. І стан суспільства. Чим на що відбувається, зокрема, перший чи один кричав. Тому стан суспільства. Цим треба сидіти. Але ми бачимо теперішнє. Напрямку. Так. Є практика позиції до продовження цієї. І проєкту. Ось. Ці пропозиції. То рада і передбачення. Про недопустимо. Редакції не до ворожнечі нацизму і ксенофобії насильства. Вперше обласна рада це такий суспільний вже цікавий. Пішло це не афішувати. Крім того, від більшості важно ті, і це ще більшості за команду рішення. І ми ну, серед інших просто не цінно закону трестутєму, але ми вже актуальних орієнтів з тим намагалися таке актуальне про те, що реклама алкоголю пропонували та пиво на всіх носіях засобів так просто поховання трапилося про те поховання секретарів. Тобто ще які зраджують все загальне ті концепції, що власне стосунки про те, що чином важливий момент не тільки моралі не буде перебувати.
орган власний і фіксує національних момент теж в компетенції давний час. Ще який фонд цінності програми під цінності, тобто і до обласного ситуації депутатів дій. Ви знаєте, з мого досвіду, може десь так аналізувати. Не розвинений. Насправді, коли рада виконує депутатської депутатський корпус. Різне з об'єктів культури, звичайно, важливо, які були слухалися. Власне, те, що профільним документи, як правило, рішення важливе на комісії і без коли десь іде, наприклад, є не прислухати. От, наприклад, погане, що будівництва наприклад такої пропозиції профільному всіх депутатів питання, так? Здавалося б, нічого залучені так прислухалися нашої комісії кральної архітектури. Таке. Ось куб впасти зона. Кричували, щоб порушувала центральним органам кошти. Звичайно, що в Україні десь конфесії, що це таке є. Конфесії
числі і виділи. Ми бачимо, як правило, пане Віталій, які ще наші сьогодні у єднання. Прощаємось.